Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30. Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, 11:30, а отже у прямому теле- та радіоефірах працює гаряча лінія «Коростень Медіа», номер телефону якої 096 615 96 30. Сьогодні 11 травня. Гостями нашої студії є начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін та начальник відділу призначення соціальних допомог та пільг Людмила Гурківська. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаємо нашу громаду. Доброго дня. Темою нашої сьогоднішньої розмови є нові правила для призначення субсидій та подачі заяв. Зміни відбулись, як ми всі знаємо, з 1 травня, але я хочу, щоб ви, як фахівці, нагадали, що це за зміни і чому виникла потреба сьогодні саме зустрітися тут, в нашій студії. Ігор Володимирович. По-перше, я хочу сказати, що дійсно вийшла постанова Кабінету міністрів за підписью прем'єра Шмигаля про порядок оформлення субсидій, будемо казати, в такому дуже жорстких рамках. Це постанова Кабінету міністрів номер 402, і ми зараз про неї поговоримо. Але перед тим я хочу зазначити, що все-таки ми вдало закрили опалювальний період в нашому місті, і вже традиційно з 1 травня наші всі коростенці звикли до цього процесу, вони до нас звертаються, щоб перейти з, будемо казати, зимової субсидії на літню субсидію. Ми закрили місяць, якщо брати статистично, у нас на сьогоднішній день це за квітень місяць, 8 тисяч в територіальній громаді субсидіантів, які отримують субсидію. І безумовно, в зв'язку з тим, що закінчився опалювальний період, кількість субсидіантів, виходячи з розрахунку на теплопостачанню, буде значно менше. Це тільки один із тих показників, про які ми сьогодні поговоримо. Людмила В'ячеславівна, взагалі на сьогоднішній день що мають знати коростенці? Адже, як ми вже говорили під час попередньої нашої зустрічі із Ігорем Володимировичем, що потрібно прийти знову до вас, оформити заяву, аби отримати у наступній місяці вже субсидію. Ось які зміни відбулися? Дійсно, відповідно до нових змін в нашій постанові 848 про надання субсидій, дуже великі зміни. Насамперед, те, що автоматичного перепризначення на новий період не буде субсидій. Тобто всім субсидіантам пропонується прийти на протязі 5 місяців з травня по вересень і переоформити існуючі вже в них субсидії. Ця зміна йде не для того, щоб когось викреслити із субсидіантів, а для того, щоб осучаснити і обновити їхні дані. Взагалі, які документи потрібно буде зібрати для призначення субсидій вже з 1 травня 2021 року? Які документи потрібно до вас принести? Чи потрібно їх оновлювати на той час, які вже були здані? Самі основні документи – це заява і декларація. Але для того, щоб їх заповнити, треба знати про себе всі дані. І ще одна суттєва зміна – це те, що поштою можуть користуватися, тобто доставкою через поштове відділення зв'язку, тільки певні категорії громадян. А саме 80-річні громадяни, особи, які потребують постійної сторонньої допомоги і інваліди першої групи. Всі інші особи, навіть якщо вони пенсію поки що отримують через пошту, повинні відкрити рахунки в банках і надати нам ці реквізити. Також багато нових змін, які раніше ми не брали у громадян. А саме, чи у них є дві квартири, чи немає двох машин, чи немає автомобіля младше 5 років. І багато інших моментів. Тобто декларацію так швидко її не заповниш. Треба підготуватися для того, щоб можна було заповнити і поставити свій підпис там. Я так розумію, що це краще буде все ж таки приходити до вас і вже разом з вашими фахівцями оформлювати всі ці документи. Чи ці документи можна оформити дома в якомусь електронному вигляді і вже вам переслати? Так. З вашого дозволу я звертаюсь перш за все, до дітей, в складі сім'ї яких є люди похилого віку, пенсіонери, маломобільні групи населення – і лежачі батьки. Тобто ми, діти, маємо приділити, на мою думку, дуже велику увагу щодо заповнення заяви і декларації нашим батькам, будемо так казати. Тому що, на мою думку, заява-декларація дуже складна,
Якщо до 1 травня ми мали заповнити з вами там два аркуша, умовно кажучи, то на сьогоднішній день ми маємо заяву і декларацію з шести сторінок. Ну, на кожній сторінці ми маємо заповнити додаткову складну інформацію. Як було зазначено фахівцями, ми маємо зазначити автівки, ми маємо зазначити депозити в банках, ми маємо зазначити, чи сплачені аліменти тими особами, які є в складі родини. Ми маємо зазначити одноразову матеріальну допомогу, яка буде впливати на нарахування субсидій, і багато інших даних, які ми маємо зазначити. Тому ще раз я звертаюсь, шановні діти, зверніться, будь ласка, винайте годину часу, зателефонуйте своїм батькам похилого віку, з'ясуйте, яка потрібна допомога мамі, тату, бабусі, прабабусі і так далі. І дійсно, з кожного куточка України ми маємо заповнити і надати в електронному вигляді заяву і декларацію, яка автоматично надійде до управління праці. Тому я прошу допомоги уже допомогти нашим батькам, нашим дітям у складанні декларації. Взагалі, а які нові вимоги під час призначення субсидій вже є з 1 травня? Я знаю, що ми вже торкнули тем, що маємо вказувати автомобілі, якщо їх декілька. Стосується депозитних рахунків, чого раніше не було. Взагалі, є якісь обмеження по фінансам? Так, депозитний рахунок впливає на право призначення субсидії, якщо його розмір більше, як 25 прожиткових мінімумів, що станом на 2021 рік складає 56 750 гривень. Тобто, якщо у субсидіанта є такий депозитний рахунок, право на субсидію він втрачає. А поновлюється це право з місяця наступного, в якому цього вже депозиту якби не буде. Ну, теж багато ж людей зберігають кошти для себе, і, як то кажуть, і не чорний день, і все інше. Ну, тепер, якби держава на це звернула увагу, ну, і можна цю ситуацію трошки як і відкоригувати буде. Що стосується покупок? Чи маємо ми враховувати, наскільки дороговартісними вони можуть бути, і чи вплине це також на призначення субсидій? Дивіться, Міністерство соціальної політики орієнтує нас так, що всі покупки, які перевищують розмір 50 тисяч гривень, мають проводитись через рахунки в банках. До нас в управління щомісячно приходять списки верифікації, там, де ми бачимо кожну особу, якщо вона здійснила таку покупку. Це може бути майно, транспортний засіб, якісь послуги, окрім навчання і лікування, наприклад, валютні операції, дорогоцінні метали. І на це тепер особлива увага, якщо субсидіант має можливість собі дозволити купити там валюти, як каже наш міністр соцполітики, на 1 мільйон гривень, а в даному випадку для нас це 56 750 гривень, як є депозит. Або якщо окуповує цю валюту більше, як на 50 тисяч гривень, право на субсидію він втрачає. Зрозуміло. А взагалі, чи скасовується діяльність та повноваження комісії по розгляду заяви субсидії? Раніше ви переглядали, ходили навіть з перевірками по оселях, аби з'ясувати, проживає людина, не проживає. Чи буде знов таки комісія працювати? Адже це трохи додасть роботи перевірити весь так. Майновий стан. На комісію дійсно ми виносили справи і підкладали до кожної справи акт обстеження матеріальних побутових умов. Тут можна сказати, що такі зміни не особо якби касаються людей, тому що ці акти все одно будуть складати державні соціальні інспектори. Але вже цієї бюрократичної складової рішення комісії виносити ці справи до розгляду вже її не буде. Субсидія буде призначатись теж по акту обстеження, буде також призначатись на понаднормову площу, не більше як на 30%, так як і зараз є, і на фактично проживаючих осіб. Але треба буде додати довідку, що та особа, яка зареєстрована в помешканні, вона проживає десь за іншою адресою чи в іншому місці. Я думаю, що тут не буде проблем у нас, тому що ми і так всім надавали можливість, якби як більше ж можливості, щоб отримати ці субсидії. Ігор Володимирович, чи можливо отримання субсидій у безготівковій формі, уже якщо брати з 1 травня? Раніше в нас був вибір, ми могли так або так отримувати, кому було як зручніше. Яка буде ситуація зараз? Дякую за запитання. Це взагалі пріоритетний напрямок роботи, тому що з 1 травня такої форми, як зарахування коштів у безготівковій формі, умовно кажучи, там на Ощадний банк України,
такого постанови вже не передбачено. Виключно для всіх наших користувачів, ну, зрозуміло, для жителів всієї України, тільки готівка на особисті карткові банківські рахунки наших споживачів житлово-комунальних послуг, щоб людина вчасно зняла ці кошти і, саме головне, вчасно розрахувалася за спожиті комунальні послуги. Але, хвилиночку, хочу повернутися, зараз, мабуть, буде маленький резонанс в місті, тому що все-таки ми маємо сьогодні 11 квітня. Травня. Вибачаюсь, 11 травня. І заборгованість, бо я думаю про квітень місяць, зараз скажу чому, і заборгованість у сумі 13 мільйонів гривень на сьогоднішній день, на 11 травня, на рахунки наших споживачів житлово-комунальних послуг, на жаль, не надійшли. Така сама ситуація була і в минулому квітні місяці. Тому, але я прошу користувачів не хвилюватися, я думаю, що найближчим часом, принаймні до кінця тижня, сума 13 мільйонів надійде на банківські рахунки наших споживачів. І саме головне, щоб наші користувачі до 20-го числа зняли ці кошти і розрахувалися за комунальні послуги. Людмила Вячеславовна, ви вже торкнулись питання того, що в нас є в місті все ж таки люди, яким вже далеко за 80, є маломобільні групи, які також отримують субсидію. Чи залишиться у них право отримувати субсидію через поштові відділення? Так, право отримувати субсидію через поштові відділення зв'язку залишається тільки в окремих категоріях громадян. І до 1 вересня і всі інші грошові допомоги, ми ж не тільки субсидіями займаємося, у нас є багато видів допомог особам з інвалідністю, малозабезпеченим і іншим категоріям громадян. З 1 вересня ми будемо примусово всім відкривати рахунки, в кого йде виплата через пошту. Так, субсидіанти – найбільш якби маломобільна група населення. Тому ми всім пропонуємо, а не пропонуємо, а будемо вимагати відкривати рахунки в банках, а саме тим особам, хто менше 80-річно, не досяг 80-річного віку, в кого немає інвалідності першої групи, наприклад, і хто не потребує постійної сторонньої допомоги. Оце три категорії, які можуть тільки отримати через пошту. Всім іншим треба буде, на жаль, відкрити рахунки в банках, тому що якщо особи це за себе не зроблять, ми будемо самі за них відкривати. І вони вже тоді в безготівковій формі будуть отримувати субсидію? Так, безготівкова форма повністю скасовується. Лише пільговики можуть отримувати пільги в безготівковій формі. А про субсидіантів уже мова йде зовсім в іншому напрямку. Я нагадую нашим телеглядачам та нашим радіослухачам, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон гарячої лінії 096-615-96-30. Гостями нашої студії є фахівці управління праці та соціального захисту населення. Сьогодні ми говоримо про пільги, субсидії, про зміни, які відбулися у законодавстві. А ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, чи зберігається право отримувати субсидію на фактично проживаючих осіб? Ви вже торкнулися. Так. Та на збільшену площу. Взагалі, ось, давайте трошечки розмежуємо. Тоді ми говорили в контексті, а зараз, так, щоб трохи пояснити. Так. Хто має право ось? На понаднормову площу нарахування житлової субсидії мають право непрацюючі громадяни, які отримують пенсію або державну соціальну допомогу інвалідам загального захворювання. Тобто, якщо проживає в помешканні один пенсіонер або два пенсіонери, з ними немає осіб, які працюють, то вони мають право отримувати субсидію на понаднормову площу, але не більше, як на 30%. І ця субсидія раніше призначалась по рішенню комісії, зараз буде призначатись як на загальних підставах, але на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов. Тобто, якщо там не євроремонт і двохповерховий будинок і все таке інше, то право це зберігається за непрацюючими пенсіонерами. Дякую. Мені підказують, що в нас є телефонний дзвінок. А говоріть, будь ласка, називайте себе, своє прізвище, ім'я, де живете, адресу, щоб ми могли зафіксувати ваше питання. Говоріть, ми вас слухаємо. Алло. Так, так. Алло, добрий день. Доброго дня. Ігор Володимирович, до вас таке запитання. Я б хотіла звернутися по такому питанню. От всім, у мене погиб чоловік, був чорнобилець, помер. Я осталася одна. Чого ніколи не скажуть, що якусь допомогу дати?
Назвіть, будь ласка, своє прізвище і де ви мешкаєте? Місто Коростень. А прізвище ваше? Євгенія Дмитрівна. Прізвище Євгенія Дмитрівна. Фамілія ваша яка? А, моя фамілія Білоногова. Я скажу, безумовно, дякую за дзвіночок, Євгенія Дмитрівна. Ну, ви знаєте, що ми провели і в місті Коростені, і в територіальній громаді, і на рівні всієї України надзвичайно потужні заходи по вшануванню ліквідаторів, по вшануванню вдів ліквідаторів. І я думаю, що ви отримуєте свою пільгу по чоловіку 50%, яка вчасно нараховується. Я думаю, що ви вчасно і ось отримаєте до кінця тижня цю пільгу в готівковій формі. Я думаю, що у вас є і переконаний в цьому відповідна доплата до вашого пенсійного забезпечення. Але, безумовно, індивідуально ми вас перевідуємо, надамо там продуктові набори, надамо матеріальну допомогу. Але основні заходи вже, я не скажу, що вже не прийшли. Ми будемо з вами вшановувати ліквідаторів і цю страшну трагедію на протязі всього 21-го року. Дякую, Ігорю Володимировичу. Я хочу запитати, знов є телефонний дзвінок, підказують. Так, говоріть, будь ласка, називайте себе. Я проживаю по вулиці Горького, 82. Квартира 3. Я хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли. Субсидія. Субсидії мені даю, це срана субсидія, хто її нарахував? Отоплення прийшло в тому місяці, позапрошлий місяць, 3900, а субсидії 1200, а пенсія у мене 3428. Як мені жити і за що мені существувати? Прізвище ім'я по батькові. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище. Позняк Марія Іванівна. Ще раз. Позняк Марія Іванівна. Ми писали там колективну скаргу, ходили писали колективну, так як я інвалід. Я не ходила, не носила, але зверталися до вас домом. Хай буде та отоплення 12 тисяч. Ну, субсидія повинна бути в пределах розумного. Дякую. Ну куди я не заплатила, я не в змозі була заплатити все. У мене долг 1000 гривень, я не змогла заплатити 4000. Дякуємо, дякуємо. Я получаю 3400. Ми зрозуміли. Взагалі, як нараховується субсидія? Чи нараховують її фахівці? Мені не нужна, хай нараховують, я платити не буду категорично. Надія Іванівна, послухайте мене. Я скажу, що таке субсидія. От я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Субсидія – це норма на споживання житлово-комунальних послуг. Субсидія обмежена нормами, які встановлюють Кабінет міністрів України. Ми не можемо надати субсидію, наприклад, на воду на 4, на 5, на 6, на 7 кубів, які ви споживаєте. Ми надаємо тільки на 3 і 8 куба води. Ми не можемо надати на газову плиту, на харчування вам 12, 13, 14, 15 кубів газу. У нас визначений тариф 9 метрів кубічних газу на їжу, як я кажу, на приготування їжі. Це саме, ми не можемо надати 150-120 кВт світла по субсидіях, а ми надаємо там 100 кВт було до певної дати, зараз там зменшення йде і таке інше. Це саме і стосується норм на подачу теплопостачання. Вона вираховується в гігакалоріях, і ми тільки відшкодовуємо субсидію на одну гігакалорію. Все інше, те, що витрачається, ми маємо з вами сплачувати, в тому числі і я, з власної кишені. Субсидія і пільга ніколи не покриє 100% витрат на житлово-комунальні послуги. І ще раз, Ігор Володимирович, наголосіть на тому, що субсидії і пільги не призначаються в місті Коростені. Вони призначаються на державному рівні і відповідно до законодавства. Надія Івановна, безумовно, ми переглянемо вашу особову справу. Ми переглянемо всі ваші там лічильники, ми наявність лічильників, ми переглянемо квадратуру опалення, ми переглянемо там балкони, лоджі, там маса показників, навіть етажність будинку впливає на призначення житлових субсидій. Надія Іванівна, ніхто не каже, що там ви залишитесь, у мене Надія записано. Ніхто не каже, що ви залишитесь своєю проблемою сам на сам. Для того ми і працюємо на вас, щоб вам максимально допомогти. Раз ми вже торкнулись і
людина, яка нам зателефонувала, сказала, що в неї вже виникли борги. Чи впливають вони саме на призначення субсидій, якщо ми вже торкнулися цієї теми? Так, борги дійсно, так і залишилась ця норма, впливають на призначення субсидій, на жаль. Ну, якби, на жаль, чи правильно. Значить, таких осіб, як Надія Іванівна, в місті в нас багато. З чим це пов'язано? Тому що цей Горького 82 – це, мабуть, двохповерховий будинок. Там, скоріш за все, що половина мешканців, можливо, відключилась від централізованого опалення. І на ці всі квартири, які ще підключені до централізованого опалення, йдуть ці витрати, які пов'язані із тим, що двохповерховий будинок і багато йде тепла для того, щоб його отопити. Тобто, якщо маєте борг за житлово-комунальні послуги? Значить, якщо особа має борг за житлово-комунальні послуги, теж це не вирок, можна сходити до підприємства теплозабезпечення і скласти договір реструктуризації. Зрозуміло, що 3400 при пенсії 3000 особа не може заплатити. Але, на жаль, таке законодавство, що і субсидії не можна нарахувати на фактично витрачене тепло. Тому ми пропонуємо, якщо немає можливості погасити заборгованість, на протязі 2 місяців, якщо особа сходить і вкладе договір реструктуризації, субсидію з травня місяця ми повернемо цій громадянці. Дякую. Маємо наступний телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе, з якого питання телефонуєте і де мешкаєте. Ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Я живу по вулиці Коротуна, 3А. Що це так? Відійдіть трошечки від або телевізора, або радіоприймача. Сухова Олена Андріївна. Я зараз слухаю вашу передачу. Ви говорите, що з вересня місяця не буду пенсію носити під столом. Мені 73 роки. Я не маю ніякої групи, але ходити я теж не можу. Я зараз живу, мені соцслужба приносить усе. Все оформлює і все таке інше. Що мені робити, якщо мені не будуть приносити пенсію додому? Олена Андріївна, дякую. Я хочу сказати, що недавно в мене була зустріч з керівником нашого поштового зв'язку Надія Ременчук. Це було в п'ятницю, ми там вирішували виробничі питання. І все-таки будуть зміни в законодавстві, щоб доставити вам поштовим зв'язком вашу пенсію. Тому поки що немає часу хвилюватися. Я думаю, що це питання буде найближчим часом врегульовано. Але я хочу, щоб ви зрозуміли саму позицію і тенденцію нашої держави. Все-таки, щоб максимально перевести наших громадян на отримання всіх пільг, субсидій, пенсійного забезпечення, компенсацій і інших допомог через банківські відділення нашої держави. А ми ж маємо розуміти ще одну річ. А якщо ми з вами візьмемо гірську місцевість, а якщо ми зараз візьмемо приєднані села, де від центру міста Коростеня до найближчого села 70 кілометрів, де не знають, що таке, не то, що там банк, не знають, там елементарних речей насправді не вистачає. Тому я думаю, що це питання буде врегульовано. Поки не хвилюйтесь. Я нагадую нашим телеглядачам та нашим радіослухачам, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон гарячої лінії 096-615-96-30. Будь ласка, якщо дозвонились до нас, ставите своє питання, відходьте подалі від ваших телевізорів, тоді не буде такого шуму. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий. Вас турбує інвалід Чорнобиля першої групи. Мені 81 рік. Як субсидію я на літо перехожу на льготу, а на зиму субсидію, то як мені поступити? На льготу я подав заявку, а на субсидію на зимній період по-новій подавати субсидію і цю заяву. Людмила Вячеславівна, скажіть, будь ласка, чи потрібно людині буде вже, коли вона оформила зараз пільгу, скласти все ж таки пакет документів і оформити субсидію вже на наступний період?
Як буде процес відбуватись? Для цього громадянина майже нічого не змінюється. Якщо він уже перейшов на отримання пільги на літній період, то в жовтні місяці він до нас знову прийде, заповнить оцю ж вже розгалуджену декларацію і заявуємо йому з жовтня місяця на опалювальний період призначимо субсидію. Я хочу додати, не потрібно створювати ажіотаж от в травні місяці біля пільги субсидій. Ті пільговики, які мали все життя пільгу свою, це 100%, це 50%, це 25%, це 75%, кожна категорія пільговиків знає про свою пільгу, взагалі не потрібно до нас звертатись. Пільга переходить з зимового періоду на літній період автоматично, і з літнього періоду знову ж таки на зимовий, це автоматично. Пільговики можуть не хвилюватися, всі ці процеси переходять в автоматичному режимі. Всі інші наші користенці, пільговики, які отримували в зимовий період, було вигідніше отримувати субсидію, вони йдуть до нас дійсно, вони знають про це. У нас вже заготовлені бланки заяв, де вони зазначають скасувати субсидію і надати пільгу на літній період часу. Дякую. Мені підказують, що в нас є ще один телефонний дзвінок. Називайте, будь ласка, своє прізвище, ім'я, з якої адреси телефонуєте. Говоріть, ми вас слухаємо. Це проулок Південний 50. У нас після зими дорога в ямка. Нам треба підсипати жерствою цією. Дякую за запитання. Я хочу нагадати нашим радіослухачам і нашим телеглядачам всі питання, які не стосуються сьогоднішньої теми, а саме пільг та субсидії, ми записуємо і будемо передавати першому заступнику міського голови Володимиру Вигівській, який відповідає саме у нас на комунальні питання. І стосовно того, що вам потрібно підсипати дорогу, ми також передамо йому це запитання. Я хочу запитати, дуже часто під час оформлення субсидій багато родин її не отримувало, бо мають людей, які ніде не працюють. Взагалі, чи мають право на отримання субсидій після цих змін безробітні громадяни? Для безробітних громадян нічого не змінилось, на жаль. Вони як не мали права отримувати, так поки що і не мають. Тобто особи, які 3 місяці не сплатили ЄСВ, які 3 місяці, які береться для розрахунку субсидії в період. Якщо особи перебували за кордоном більше 60 днів в цьому періоді, право на субсидію теж позбавлені. І раніше комісією було визначено можливість надавати по рішенню їм це право, то зараз в зв'язку з скасуванням повноважень комісії, тобто і право це теж втрачається. Тобто на сьогоднішній день навіть та категорія, яка раніше отримувала відповідно, комісія переглядала, то воно сьогодні? Вже давно, мабуть, років 3-4 ці особи позбавлені права. Але були такі окремі випадки, які перебувають в складних життєвих обставинах, то комісія розглядала цю можливість і надавала право, включаючи до доходу, одну мінімальну заробітну плату. Зараз складні життєві обставини, трошки змінився їх перелік. Тобто особи, які перебували в місцях позбавлення волі, які перебувають на обліку в наркодиспансері, там ще якісь різні такі категорії, яких дуже мало до нас звертається, то там ще можливість є за актом обстеження призначити субсидію. А таким особам, які перебували за кордоном або просто не працюють, право на житлову субсидію не матимуть. Якщо в оселі прописано багато людей, а мешкає тільки одна людина, яка хоче оформити субсидію, що робити у такому випадку? Так, вона, як і минулого разу, іде, зазначає цю свою обставину в декларації, і їй буде призначено субсидію з розрахунку її одного доходу тільки. Зрозуміло. Тут нічого не змінилося. Так, як нічого не змінилося. Та й мало що змінилося. Якби держава все ж таки повертається до громадян, і вона розуміє їх проблеми. Дякую, Людмила Вячеславівна. Маємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Так, говоріть, будь ласка. Доброго дня вам. Доброго. Я, значить, з вулиці Свердлова, 56.
телефоную. Бельська Марія Петрівна. Скажіть, будь ласка, я інвалід першої категорії, але у мене третя група, мені 67 років. Я получала пільгу, льгот, не пільгу, субсидію, льготи на харчування на почті. У мене опорно-руховий апарат. У мене навіть у справці написано, що противопоказана ходьба длительна. От як мені відкривати счет у рахунок у банку і потім ходити туди? От скажіть, будь ласка. Марія Петрівна, ну все-таки ми маємо загальну тенденцію. Я зрозумів, що саме головне для наших пенсіонерів, а Марію Петрівну я особисто знаю, дуже гарний пенсіонер. Зрозуміло, що є певні проблеми там з лікуванням, але дуже гарна, толкова жінка. Ми зрозуміли всі в студії, що саме головне для наших пенсіонерів болюче питання – це все-таки доставка через поштовий зв'язок, пільг, компенсацій, допомог і таке інше. Марія Петрівна, ну тенденція така іде до цифрових технологій, до банківських установ. Ну, будемо сприяти. Я думаю, що все-таки уряд дослухається до нас, перш за все, як до посадовців, дослухається до вас, до пенсіонерів, дослухається до інвалідів, до людей з інвалідністю. І все-таки певні рішення щодо забезпечення вам доставки поштовим відділенням всіх допомог буде прийнято. А чи можете ви, як фахівці управлінь праць, звернутися безпосередньо до свого міністерства, аби відкоригувати деякі питання? Та у нас взагалі постійний йде діалог з міністром соціальної політики. У нас кожного дня проходять наради. Кожного дня, я наголошую, тому що система соціальної сфери, вона дуже складна, вона потребує постійного удосконалення. І усі всі пропозиції, які сьогодні висловлюють наші користенці, вони безумовно будуть донесені до керівництва нашої держави. Дивіться, хочу додати, що іменно про Марію Петрівну, як вона вже озвучила, що вона інвалід і потребує постійної сторонньої допомоги, єдине їй треба буде це заключення ЛКК додати до заяви і декларації, і таким особам держава надає право користуватись поштовим відділенням. І тож попередня якась жіночка дзвонила, що соціальна служба дуже гарно працює, вона збирає за цих своїх підопічних документи, і там теж проблеми не буде, вона візьме в поліклінічному відділенні. Це заключення, що особа не здатна до самообслуговування, і їм буде виплата проводитись через пошту. Дякую. Маємо наступний телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий. Доброго дня. Я дзвоню з Київської, я просто хочу знати, чи поступили вже бланки для оформлення субсидії. Коли можна приходити. Так, да. Я особисто пообіцяв всім користенцям, що ми в п'ятницю вже почнемо роздавати масово, а ми замовили 5000 бланків нашим користенцям. Але в останній, от я хочу, щоб мене зрозуміли, але в останній момент перед друком заяви декларації для вас прийшло роз'яснення з Мінсоцполітики, що будуть ще в заяву і декларацію вноситись відповідні ще зміни. І поки нам заборонили з Міністерства соціальної політики роздавати, видавати бланки, заповнювати і таке інше. Я дуже прошу ще почекати 1-2-3 дні. Але бланки у нас лежать на одній з наших фірм користенських. І якщо не будуть змін або будуть незначні зміни, то ми швиденько зорієнтуємось, швиденько запустимо в друк і почнемо видавати нашим користенцям бланки, заяви, декларації. Дякую за запитання. Про що я попередимо потім так, вже так. Пізніше Бо трохи. А на сьогоднішній день хочу ще запитати. Ось дуже багато цих змін відбувається. Наскільки додавалась кількість субсидіантів, коли приєдналась наша вже міська територіальна громада, розширилась? Чи стала в нас ця цифра? Ігор Володимирович сказав, що у нас 8 тисяч приблизно десь так. Субсидіантів. Чи багато людей на селі отримує субсидію? Ви об'їжджали разом з фахівцями, бачили ситуацію, взагалі якою вона є? Ну, там ситуація у нас дуже цікава, я б так би сказав, тому що приватний сектор відрізняється від приватного сектору міста Коростеня, тому що у нас все-таки в місті централізоване опалення, а в приватному секторі у нас в більшості, ну взагалі все місто, можемо так сказати, покриває газове постачання на опалення приватного сектора. В приєднаних селах, так, на жаль, таких
послуг і такого комфорту, на жаль, в наших селах немає. Тому там є специфічне питання, називається субсидія на придбання твердого палива. Ми розраховуємо також по формулі отримання цих коштів, які повинні витратитись на закупівлю дров для опалення приватних будинків. Це специфічне питання. Скільки людей приєдналось? До 2000. Я хочу сказати, що субсидія все-таки відрізняється. От кварстенці мають зрозуміти, що субсидія середній розмір на цей опалювальний період в місяць для наших кварстенців була десь 2000 гривень. Намножимо на 6, це 12 тисяч отримали наші кварстенці готівкою. Бабусі в тому селі на дрова, відповідно до її доходів, ми даємо максимум 3500 гривень. От я хочу зрозуміти, щоб кварстенці зрозуміли, в яких умовах знаходимося ми і в яких умовах знаходяться жителі приєднаних сіл. Але ми продовжуємо об'їзд по наших приєднаних селах. Дуже велика подяка за організацію таких зустрічей нашим старостам, тому що є діалог, є допомога в написанні заяв і декларацій старостами і діловодами по нашій територіальній громаді. Ну, я думаю, що без уваги жителів приєднаних сіл ми не залишимо. Їм також потрібно буде звернутися і оформлювати субсидії по-новому? Основна маса людей вже звернулась, і ми вже провели майже всім виплату. Оце в квітні хіба що буде останні люди. Да. Але там же ж зберігається субсидія на світло, на електропостачання. Тобто ті люди, які звернулись і вже все оформили, на тверде паливо, як Ігор Володимирович сказав, вже отримали, то на електропостачання до кінця року вони так і продовжують отримувати. А там далі з нового року вони кожен рік, це така специфіка осіб з приватного сектору. Тут, якщо закінчився опалювальний період 30 квітня, все, всім субсидія припинилась. Цим особам, які отримують на тверде паливо і скраплений газ, електропостачання продовжує нараховуватись субсидія по 31 грудня поточного року. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе, з якого питання телефонуєте і де мешкаєте. Доброго дня вам. Доброго дня. Я до вас телефонувала. Я проживаю по Горького, 82. Квартира 3. Так. Ви неправильно мене записали. Моя Позняк, Майрія Іванівна. Вибачаємось. Да, я вам хочу сказати, мені цікавить отоплення, не треба замилювати людям очі. Отоплення прийшло 4 тисячі, а мені пенсія 3400. Як людина, ще ж треба ЖЕК заплатити, мусор, а за що ж мені жити, люди добрі? Ми повернемось, так. З нового года якесь приходить, не можна, а прийшла, ви кажете, зайти, а мені кажуть, не можна зайти туди, бо в нас коронавірус, щоб я написала заяву. Мене туди не впустили. Теплозабезпечення? Так. Що мені робити? Я тисячу не доплатила, бо мене вже немає. Марія, по-перше, я вибачаю, що я неправильно записав ваше ім'я. Марія Іванівна, ще раз я ж вам нагадую, ми зараз з Людмилою В'ячеславівною відразу підемо до управління праці, підіймемо вашу особову справу, передивимось встановлення ваших лічильників, передивимось будинок, передивимось всі показники, які ви даєте, передивимось вашу пенсію, передивимось квадратуру, я ж наголошую. І якщо є можливість хоч маленька вам допомогти, через заяву, через там акт обстеження соціального інспектора і таке інше, ми безумовно це зробимо. Ще раз наголошую, ніхто з вашими проблемами вас сам на сам не залишить. Ігорю Володимировичу, ще нужно перепитати буде все ж таки в тепломережі, як людям зробити реструктуризацію, якщо були у нас карантинні обмеження, але на сьогоднішній день вони вже зняті, тож я думаю, проблем не буде. Мені підказують, що є телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе. З якого питання телефонуєте? Алло, добрий день. Добрий день. Я дзвоню по такому питанню. У мене дочка інвалід першої групи. Вона лежачая. Як буде її доставка пенсії? Я являюсь її опікуном. Чи оформляти мені карточку? Чи буде почтальон приносити? Так, відповідаю професійно. Якщо є опікун
офіційний опікун у таких людей, там, де є в сім'ї от проблеми, про які ми щойно почули, а це проблеми дуже вагомі, ні, опікуни мають право оформити в банку без втручання, без присутності інваліда першої групи або інваліда дитинства, як було зазначено, відкрити в банку банківську картку. Більш того, і ми контролюємо всі надходження пенсії по банківському рахунку, тому що ми розуміємо, що допомога дається на інваліда там першої групи. Тут проблем з цим питанням не буде. То людині обов'язково потрібно буде оформити? Обов'язково. Так? Це визначено законодавством. Там, де є опікуни, вони мають це зробити по закону. Де є офіційний опікун, так. Тобто людина має оформити. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Скажіть, якщо у бабушки субсидія без змінення, їй за 80 років вже. Надо приходити до вас переписувати декларацію. Якщо її без змінень, вона сама живе. Зрозуміли. Людмила Вячеславовна, давайте ще раз нагадаємо, чи маємо ми всі, чи окремі категорії приходити переформлювати субсидію? Оце ж зміни стосуються іменно цього питання. Що всі тепер, з 1 травня, були зміни, не було змін, всі мають прийти і осучаснити свої дані, оновити заяву і декларацію. Так визначив Кабінет міністрів. В зв'язку з тим, що з 2015 року було введено автоматичне перепризначення субсидії, багато осіб якби невчасно повідомляли про свої зміни. Тому змінами 420-ї постанови визначено, що кожний громадянин, який претендує на отримання житлової субсидії, повинен звернутися до управління в період з травня по вересень. Не треба йти всім в один час і оновити заяву і декларацію, вказати всі пункти, які, про які ми ось тільки що говорили. Якщо людина вже має поважний вік, це може зробити замість неї? Ось хто телефонував, мабуть, чи онук, чи син, може взяти в нас бланк. Я думаю, що найближчим часом вони будуть, бо вони десь на підписи в Міністерстві юстиції ці бланки знаходяться. Візьме додому, допоможе їй заповнити і може навіть надіслати поштою. Це один із варіантів. Другий – принести до управління особисто сам субсидіант. І третій варіант – через електронні засоби зв'язку на сайті Мінсоцполітики. Там є дуже зручний сервіс оформлення житлової субсидії. Допоможіть, будь ласка, як Ігор Володимирович каже і всіх пропонує, допоможіть своїм батькам, родичам, сусідам заповнити ці декларації і продовжити виплату таку потрібну для наших користенців і інших громадян. Хотіли доповнити щось, Ігор Володимирович. Ще раз наголошую для всіх наших користенців. Станом на 1 травня 2021 року в місті Коростені і всій Україні поки що жодного субсидіанта взагалі не існує. Так. Субсидія з'явиться у наших субсидіантів тоді, коли всі отримують бланки заяви декларацій, звернуться з відповідними показниками, ми їх перевіримо, нарахуємо, і тоді тільки піде оплата за житлово-комунальні послуги. Так визначено законодавцем. Автоматичного призначення субсидій в цьому сезоні не буде. Більш того, хочу сказати, що така сама ситуація нас чекає і приблизно з 15 вересня по 15 жовтня. Зрозуміло. Дякуємо. Мені підказують, що в нас є телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Да. Алло, добрий день. Доброго дня. Я хочу вам задати вопрос. Посоветуйте, пожалуйста, куди обращатися. Мене син родився в 1991 году. Йому видали чорнобильське дитяче. Воно без фотографії. В нас воно потерялось було, і ми не могли нічого поміняти, тому що треба з фотографії. Куди обращатися? Ми його вже знайшли, це дитяче. Дякуємо, зрозуміли. Куди обращатися?
Так, я вам спробую допомогти. Поки що я не бачу всіх остаточних даних у вигляді додаткових документів, які ви маєте предоставити в управління праці. А це має саме головний документ, період проживання цієї дитини з 86 по 91 рік. Це має бути людина 91-го року народження. Це має бути доказова база, чи дійсно була прописка не менше 3 років в місті Коростені під час аварії. 86-й рік плюс 3 роки додаємо. Ігор Володимирович, людина народилась у 91-му році. Чи має право вона на зміну чорнобильського посвідчення з дитячого на доросле? Тут дещо інше питання. Так. Ну, ми не можемо так казати. Так. Ми маємо побачити документи. Тому я запрошую нашого мешканця міста Коростеня підійти в 11-й кабінет управління праці, де детально ми подивимось по документах, пройдемось по свідоцтву про народження і по інших показниках, і прийметься відповідне рішення до діючого законодавства. Дякую, зрозуміло. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. До Єфіна. Так. Ігор Володимирович, я опікун, мене дитина 16 років. Субсидія не включалася, а зараз по закону. Прізвище, ім'я, а прізвище скажіть, будь ласка, ваше. Козак Ольга. Опіка доходить. Ми ніколи не включали субсидію. А ще раз ваше питання, бо ми фахівці не можуть зрозуміти. У вас була субсидія і... Ні. Була субсидія. Так. Дивіться, це, мабуть, допомога по опікунству, чи враховується в дохід при обчисленні субсидії. Все, так? Да. Так і залишається. Стосовно опікунів ніяких змін не відбулося. Як допомога по опікунству не включалась? Але в декларацію то вписують. Ну, ви можете вписати. Там в декларації, хочу звернути увагу, де пишеться розділ про доходи, треба зазначати лише ті доходи, які не оподатковуються через органи фіскальної служби. Тому вкажете ви її там чи не вкажете, при розрахунку вона не буде впливати на розмір вашої субсидії. Тобто є в нас певна... Дякую. Будьте здорові. Тобто в нас є певна категорія людей, які отримують як опікуни, і ці кошти не враховуються. Я не знаю, чому питання виникло. Ну, може, вже люди просто настрашені цими всіми змінами, особливо останнім часом по телебаченню всіх жахають. Ну, я не думаю, що це така буде ситуація, що це може коснеться ці зміни буквально 1-2%. Ті особи, які дійсно десь там щось приховують, розумієте? А ці наші пенсіонери, ми всім намагаємося допомогти. Вони кожен день у Ігоря Володимировича і в управлінні, і таких проблем у нас не існувало. А взагалі, ось це оновлення всієї цієї бази, чи може вона вплинути на кількість субсидіантів? Зменшиться, збільшиться? От я кажу, що взагалі, можливо, 1-2% зменшиться нарахування. Ну, якби осіб, які, можливо, хтось, у нас зареєстрований багато осіб, а їх діти забрали до іншого міста, так? Угу. Можливо, вони не встигнуть оформити. Ну, це ж теж, знаєте, я ж кажу, 1-2% ми на інше і не розраховуємо. Угу. Як всім нараховувалось, так і буде далі продовжуватися це нарахування. Щоб людей не будоражити і не хвилювати. Просто більше. Цей процес саме осучаснення, оновлення, він людей жахає. Але не треба хвилюватись, ми все встигнемо, всім буде з травня місяця поновлено ті виплати. Так що, я думаю, що все буде гаразд. Єдине, що я звертаюся до наших користенців, і так остаточно, і дуже серйозно – декларації, заяви і декларації потрібно вказувати абсолютно правдиву всю інформацію. Так. Купили автівку, прийдіть заявіть. Подарували сину землю, прийдіть заявіть. Зробили якісь нотаріальні дії, прийдіть заявіть про ці питання в управління праці. Тому що все те, що зазначають наші користенці, воно через спеціальну службу верифікації, через Мінфін перевіряється. І потім нам приходить інформація. Бабуля 90 років отримала там автівку за 100 тисяч доларів, умовно кажучи, тому що син або онук оформив на неї цю автівку, умовно кажучи. Бабуля й не знала, але ж потрібно вказувати всі оці питання. От тоді все буде добре.
І по вкладам, ми ж не думаємо, що у наших християнців там вклади мільйонні лежать, ілі, або там? У тої бабусі стандартна, яка все життя живе своїм там чоловіком, обох пенсіонери, обох живуть в однокімнатній квартирі, щось зміниться. Та нічого не зміниться, Боже. Дякую. Маємо останній телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте своє ім'я, прізвище, з якого питання телефонуєте. Я телефоную за питання, це доброго дня, Камінська. Я получаю 2000 пенсії. Болію сахарним діабетом. Тиск. Як мені обіжити, ви скажете? Як? Коли я пішла на пенсію? Да. Робили в колгоспі. Я пробрила в колгоспі. Да, 29 років, троє дітей. Дай 30 років стажу. З чого я могла взяти? Садіка в нас в колгоспі не було. І тепер добавки нема ніякої. Болію. Дуже болію. Мене. Прізвище ім'я по батькові. А скажіть, будь ласка, як вас звуть, з якого міста чи села, звідки ви телефонуєте? Я зараз живу у Коростені. Угу. Діти забрали, що я больна. А сама жила я в Гродзіно. А як вас звуть? Камінська Ганна Васильівна. Ганна Васильівна. Ганна Васильівна, по-перше, я хочу бачити, сьогодні така тема у нас гарна, чорнобильська, сумісно із пільгами, з пільговиками і з субсидією. Ганна Васильівна, ви все-таки у нас діє програма забезпечення потерпілих від ЧАЕС третьої категорії. У розрахунку доходів, які не перевищують 3100 гривень, то зверніться до свого лікуючого лікаря, щоб вам виписали безкоштовні чорнобильські рецепти. Я думаю, це більш-менш якось допоможе вам в вашому скрутному положенні. І хай син або дочка, які, бачите, так гарно вас доглядають, хай звернуться до мене, ми подивимося, що можна зробити по пільгам, по субсидіям. Ще раз подивимось, де будинок, де бабуля прописана, яка зона, які дрова, яке пальне, який скраплений газ і які інші пільги там можна бабулі допомогти. Але по пенсіями ми розуміємо, що ситуація для таких людей, які все життя там працювали на свої трудодні, а ми розуміємо, про що я говорю, на жаль, поки що не можу так зразу сказати. Час нашої програми вичерпано, але маєте ще декілька хвилину, можливо, щоб звернутися до Коростенців, щоб не створювали ажіотажу біля дверей управління праці. Все ж таки, Ігорю Володимировичу. Для мене саме головне – це правильно організувати процес прийому наших коростенців. Ми маємо це зробити в аспекті все-таки ковідної хвороби. Ми не маємо створювати черги, ми не маємо в нашому маленькому приміщенні скопичення людей, не дай Бог. Якщо ця зараза зайде в управління праці і працівники почнуть хворіти, ми маємо дотримуватись маскового режиму, ми маємо дотримуватись соціальної дистанції, але саме головне для мене, щоб діти помогли своїм батькам похилого віку, пенсіонерам, допомогти заповнити заяву і декларацію. Оце буде наше об'єднання в нашій громаді по соціальному захисту. Якщо ми це зробимо, це буде перемога. Да, ми будемо приймати людей, ми будемо допомагати, ми будемо надиктовувати, як там правильно все писати, таке інше. Ми ж розуміємо, хтось уже погано бачить, хтось погано чує, хтось взагалі, як ми сьогодні побачили по зрізу дзвінків, не може взагалі піднятися по своїй хворобі з свого там ліжка. Але я прошу дітям звернути, просто по-людськи звернути увагу до своїх батьків похилого віку. Я ще хочу додати, що ми завжди користувалися всіма можливими можливостями, які є для того, щоб допомогти людям. Завжди нам фонд Центр соціального обслуговування допомагав одиноким громадянам, розносив декларації, соціальні працівники їх заповнювали разом з субсидіантами, і вже у нас один окремо день був четвер, ми приймали соціальних працівників. Ця практика далі буде існувати. Також будемо залучати, Ігор Володимирович, мабуть, допоможе, всіх голів ОСББ, для того, щоб вони отримали заяви і декларації і в своїх будинках роздали людям, які потребують для того, щоб оновити ці документи. Можливо, що будемо якісь виїзні прийоми робити, тому що хоч по району і в основному субсидія на тверде паливо, але є ж і газифіковані села, такі як Грозіно, Михайлівка, Васьковичі. Я думаю, що ми зробимо декілька цих виїзних прийомів.
Так що буде, все буде добре. Ну, якби не треба в паніку впадати, все ми зробимо, все оновимо і всім призначимо вчасно той розмір, кому який вже буде положено. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую, що сьогодні ми намагалися дещо роз'яснити, як відбуваються зміни із нарахуванням субсидій, чи наскільки змінились порядок нарахувань пільг та субсидій. Я дякую нашим радіослухачам та нашим телеглядачам за те, що ви були разом з нами, були активними і допомагали нам сьогодні розібратися у таких складних питаннях. Наша програма на цьому закінчується. На все вам добре, до побачення і хай щастить! Гаряча лінія Коростень Медіа. 096 615 96 30.